потихоньку собираемся. Потихонечку начинаем. Привет, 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 привет. Я трешечки раньше запустился. 4 хвилинки до 8, поки розкачуємось. Стрім майже не почато, просто. Одеваємо наушнички. Останньою пісня була у четвер. Прервалася на этим, на кіс. Поки розкачуємось, поки нікуди не торопимось, нічого не замовлюємо, не спішіть. Дайте трішечки розкачатися. Доброго вечора усім. Починається стрім на Ерні TikTok Radio. В найкращій якості звучання, які тільки можна зустріти в інтернеті. Як вам нове оформлення стріму? Я трішечки перепрацював, щоб було... Шаманів, да. На шаманів так, щоб було і інформативно, і не дуже заважало. Богам? Якщо казати про богів, для мене існує якась істота, яка нас сотворила, то вона має дуже багато імен. І Будда, і... Ісус і Аллах, там, це все одна істота. Нам невідомо, що це таке, ніхто цього не знає. Але мені приємно так думати, що ця суть нас підтримує, підштовхує, нам дає щось созидати. Так, тут можна заказувати музичку. Так, досить реверберації, вже починаємо потихесеньку розмовляти. Можна замовляти музичку, я навіть все написав, все, що можна зрозуміти, як це робиться. От. Да, я читав коментарі. То починаємо і у телеграм-канал закидаємо, що ви хочете послухати. І будемо насолоджуватися, проводити гарно час в теплій, приємній вечірній атмосфері. Початок буде гарячим. Добре? Ну, я ось так... зробив, щоб воно виглядало для вас приємно, щоб було комфортно знаходитися зі мною в прямому ефірі. Все для вас. Ну, подивимось, містер Адам. Поки трішечки розкачуємося, вже ось, 20:00. Ефір від Ерні TikTok Radio почався, і ми поїхали. Починаємо. І для того, щоб трішечки задати, ми вже пошаманили, я пошаманил. І почнемо, хочу дати одразу
Ось такий початок. Трішечки класики. На Ерні Тік-Ток Радіо. Нібито класики, але це буде дуже цікаво далі. Слухаймо. Моцарт. Symphony No. 5. Ой, number 45, переплутав, вибачте. Symphony number 40. Класика, красота. Це музика, вічна музика. А назва телеграм-каналу написана. Або, якщо вам зручно, в мене в профілі також є посилання на нього. Можна ручками набрати вон? Ernest Grand Pro Audio. Читається? Ви ж бачите, що тут написано? Ось тут. Знизу там. Ernest Grand Pro Audio. Це читається? Скажіть, будь ласка, там бачено, що там написано, який телеграм-канал. Як туди зайти? А ви там побачите у коментарях. Стрім почався, почнеться, тра-та-та, я там написав. І в коментарях, в коментарі вже заходите на спілкування музика, чат, там чат такий вас забросить. А отут починається цікаво, слухай. Да! І круто! Дуже правильна еквалізація зроблена. Перед тим, як запускати на дисторшн будь-який інструмент, треба спочатку робити еквалізацію. І потім уже запіхати у дисторшн. Тоді можна зробити круто. Будь-який тембр обробити дисторшеном, якісь окремі частоти. І це дуже важливо. 2, 3, 4! Первая заявочка уже есть в загальном чате на ютубчик. Вот с нее и почнемо. Авторский чат я поки не чіпаю. Там уже ребята почали щось закидати. Там перший трек будет с SoundCloud. А вот в загальном чате, бачите, у меня два чата відкриті. Це авторский. Тут люди закидають свої власні твори.
І ми до них трішечки пізніше доберемось. А зараз іде ютубчик і перше замовлення, от ахахах, нам скинув щось з ютуба зафігачити. А поки Mozart Heroes Together Metallica! Я хайпую по житті. Кожен день, кожен час, просто кожну хвилину. Я постійно під хайпом. Вау! Це був Mozart Heroes. Красавчики. І перше замовлення загального чату на ютубчик. Будемо дивитися, що в нас тут скинув. Хлопчина, як його звуть, ахахахахах. No. Drink a little drink. Just to get away from all this shit. От таке зараз модненько слухати. Слухаємо. Заявочка з телеграм-каналу на ютубчик. І там уже далі. Так, ну дивитися нема чого. Я перемкнусь на сцену там, де ютуб не потрібен. Ютубчик сам собі там грає, а ми тут спілкуємось. І от уже і Богдан щось закинув. Марія закинула щось. Добре, потихесеньку двигаємось. Я не знаю, у кого там старість класна, а у мене продовжується молодість. Безкінечно. Все залежить від вас. Ось тут ваша старість. Якщо ви починаєте розмовляти про то, хто як проводить старість, то вже ви состарілися. От такий музончик у нас. Вітаю. Я навіть писався, тому що дуже зайнятий був, я готувався до стриму. Я його пол отримав. Він лежить у сусідній кімнаті. Я навіть роздивився, що там на тітіву, і що якась вірьовочка прив'язана, не зрозумів для чого. Хотів тобі написати, але трішечки закрутився, все добре. Цибульку отримав. Читай. Привіт усім, хто приєднався, підключився. І у нас тут музичний стрім. Ми слухаємо музику. Хлопці, дівчатка скидають у телеграм-канал, що вони хочуть послухати, і там уже 19 вон нових заявочок. То просто гарно проводимо час, спілкуємося, слухаємо в офігенної якості у стереоформаті. Обов'язково одягайте наушники. І пливемо по музикальному життю. От такий музончик був. І щоб не зволікати, попливемо одразу далі. Так. Стрім по плану. Та нічого не пропустив. І від Богдану є. Як це якщо це в загальному чаті, то це не власний трек, я так розумію. Просто скину нам на послухати щось прикольне. Слухай. Не власне, чую. We'll be right back.
хорошо! Гарний drum and bass, он всегда гарний. Такой drum and basic. Ну, я би тихесенько двигався, рухався далі. А далі я пропоную послухати власний трек від хлопця, який скинув свою композицію. Давайте зацінимо. Це музикант, його звуть Богдан. І з SoundCloud є трек, який він зробив. Open link, open, давай, open. Та що ж таке? Да ё-моё! Запутался у кнопках. Просто открой мне цей линк. О, молодец, дякую. Вот так. И будет трек від Богдана, який зветься Rising from Heavens. Отже, зупиняємо то, що у нас... До речі, слухайте. Кліво, да? На жаль, це не настоящий камін, а всього лиш оцей от електронний. Добре. І трек від Богданчику Rising from Heavens. Богдан тут з нами. Напиши, що це я написав. Звучить добре? Судді тебе! Пока все добре! Маща! Як звук в ефірі? Добре!
фирмово звучить. Усі особисті прохання щось кудись, залити, щось скачати, MP3 отримати. Це особисто у телеграм-чаті. Ну, кльовенько, да? Кльовенько, я покайфовал. Я б такий трек, усе... Еще реверберация там якась проскочила у кінці. Я б такий трек собі залюбки б мав би у плейлісті у своєму. Добре, далі наша модераторша Марішка скинула щось на послухати. А ну-ка, Марішка, що ти у нас слухаєш? А чому тільки в одному вусі? Так і до має бути? Щось от тут тільки йде, а тут нема. Усім привіт, привіт, хто приєднався. Дуже странно. Марішка, ти не чула, що це моно якесь в одному вусі скинула? Скидати? Бачите, тут написано, от, що робити, щоб отримати в черзі свій трек. Ну, не свій трек, але можна і свій, власне. Я. Коротше, воно не комфортно, Маріха. Просто голова звинеться, я в одному вусі. У нас зараз усіх нібито кльово, але не те. Бо я панораму там крутити не буду. Арктичні обезьянки в одному ухі. Попливаємо далі. Наступний трек. Я з вашого, Марішка, не ображайся, я це прибираю. І пливемо далі. А на задньому фоні гончик трахтить, трещить. Так, кльово. І наступний трек вже буде цей. Заявочка з загального чата в телеграм-каналі. Слухаємо! Доброго-доброго вечора. Я все читаю, не на все відповідаю, але я все бачу. Радий вас вітати на Ерні Тікток Радіо. З найкращим звуком, з офігенними відчуттями і настроєм. Ну, такую музичку слушает у нас молодь. Я так думаю, впевнений, що це молодий хлопець або дівчина скинули. А скинула нам це. Син скинув. А, это ты кто ж від Марішки? О! Це наша адмінша. От такий музончик. Марішка, спасибо. Все було добре, уже у стерео. Все гарно. І наступний трек від Богдано. Epic Machine. Так, нічого не пропустив? Не пропустив. Оу! А що, зараз ніхто радіо не крутить? Радіо мільйон же ж радіо усяких. Єдине... Зараз!
А клёво! Классно! Мелодийно! Богданчик, спасибо! Понеслась! А ну-ка все вместе танцует все! Ах, классно! Так, стосовно радіо, його що, не існує? Я ж не єдиний. Я придумав інтерактивно, ну, не придумав, чого тут придумати? Тут нічого нового не придумаєш. Створив, типу, на тіктоці інтерактивне радіо, де ви можете спілкуватися, і слухати одночасно, і проводити гарно час. А інші радіо, чим мені дратують? Тому що там дуже багато реклами через кожну пісню. Це, бля, зайобує просто пиздець. Я ненавиджу. У мене у машині десяток станцій. І кожну пісню приходиться перемикати, тому що починається реклама. Оце да. А так радіов много. Вони нікуди не подівалися. Ай, класно! Сьогодні буде гарний вечір! Поширюйте, кидайте лайки. Хай народ знає, що тут відбувається, а тут круто. Давай, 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 давай. Ща буде. Ща буде. Аж вуха послітали! Богданчик красавчик! Охрененно клал. Я его качаю себе. Ну это же бомбезно, блин, дэнс такой, а? Просто рвет! Рвет и мечет! Мелодично! Энергично! Ну класс! Супер! И далее будет контрастик. Я поки на авторский чат не переходжу, там небагато. Ось наш авторский чат. Там люди потихесеньку щось накидують, я туди не кваплюсь. О, поки ми отут. І далі буде контрастненько. Нібито штангу потягав. От это сейчас так доречно релаксить такой. Под треск огоньку. No comments. Rammsteinerin. Rammsteinerin. Rammsteinerin.
до мене на ти нема питань. Легко. Я ж з вами усіма одного віку. Мені таке 16. Ви ж бачите. Марішка, якщо можеш, почисть усе до Рамштайна. Так покайфуєте, як не на Ерні Тік-Ток Радіо. Кожний вторник, четверг і суботу. Дякую, так це і є. Енергія із мене ще хлеще. Ще, о, бля, це я сам про себе. Хо-хо-хо, як я міг. Не ще. А, завжди. Давайте ще раз поговоримо про як щось куди перейти. Можна ручками набрати, отут от написан адрес телеграм-каналу, і там по пошуку перший Ернест Гран, вже він одразу вас виведе. Це ж не можна пропустити! Ручками написати, або у мене в профілі, це не дуже зручно. Вийти із стріму, зайти до мене на профіль, нажати на лінк, вона перекине. Ну, така схема. По-іншому ми поки не придумали. Клас. Якось странно воно себе повело. Добре, чомусь задвоїлось і повторилося хвост. Я нічого не робив. У мене ручки були отут зайняті. Я тут махав ручками. Ще хвилиночку. Продовжуємо ефір на Ерні Тік-Ток Радіо. Далі буде трек від автора. Ось наш автор Арсен. Скинув інтро. Каже, що тільки прямо з печки сьогодні закінчив. Каже, і давайте зацінимо, що це за музончик від автора, якого звуть Арсен. Я так полагаю, він тут з нами має бути. В навушниках обов'язково одягайте навушники. Без навушників це просто картинка, дуже багато букв і звучить. І буде звучати приблизно так, якщо ви будете так дивитися на телефон, і буде отакий буде звук приблизно. То треба одягати навушники з гарними АЧХ. Я про АЧХ розказував у відосиках, що це таке. Трек від Арсена, слухаємо. А де звук? Я не зрозумів. Так.
Що це було? Бачу. Ой! Я тільки зараз прочитав, що там написано. Боже мій. Це Арсен зробив відеозаставку з моїм... Бог ти мой! Я думав, там музика має. Дуже дякую, так приємно, але... А, неочікуване. Добре, Арсен. А ось далі, ночной секрет, вже музика від Арсена. То він заставочку зробив, я не знаю, навіщо. Там моє ім'я, ви бачите, да? Ось. Так, в ефірі є, бачу. Добре, музичка від Арсена. Дуже дякую тобі, Артем. Дуже приємно. І несподівано. А куди це? Зачим? Інтро для каналу. Біт чуть ніже. От, да, ну, вже зрозумів, вже йде. Ой, какой классный, малый! Я так люблю! Ну, якщо ви дома вмикнете це на колонки, ви вообще прокайфуєте. Поки спать не йдете, і поки сусіди не сплять, то вмикайте. Хай кайфують з вами. Звичайно, еквалайзер... Ні, якщо ти маєш на увазі тут, безпосередньо у стрімі, дуже рідко я еквалайзером щось підкориговую. А у процесі написання музики, зведення, звичайно, еквалайзер – це перша річ, яка використовується. Якщо ти маєш джерело звуку, яке вже треба все ж таки незмінне, і його треба щось з ним зробити, то еквалайзер. Кайфовенький трек, чистенько, все чутно, а чиха гарне, динаміка приємна. Арсенчик. І щось пострілом. Шапочка у мене найкраща. Дійно, романтично в деякому сенсі, приємна ритміка, все в балансі. Арсенчик, молодець, гарно, гарно зроблено. Хлопчина, який тут безпосередньо з вами в чаті, можете поспілкуватися, позадавати йому питаннячка поставити, як це він таке написав, зробив, як це в нього виходить. Далі знову від Арсена вже буде з SoundCloud, щось нам він підкинув, послухати таке. А ну-ну. Трек називається «Boss Life». Отак живуть босси. Босси так живуть. Ну, в першу чергу, Арсен, ти не мене радуєш, а ти радуєш усіх, хто тут присутній. Ти робиш для людей, не для мене. В першу чергу. Ой,
І наступний на черзі у нас 0432 Лауренс 0432, ти з нами? Зараз буде музичку, яку ти запросив поставити на Ерні TikTok Radio. І твоя черга підійшла. Ти тут? Лауренс. Oh, 4-3-2. Деда. Як мені забавляється, деда. Это капець. Привіт. Але мені до діда, як тобі до Москалянді пішочком. Отакий трючочок був. Так, стоп. Я так. Ні. Де воно грає? Йо-моё. Стоямба. Я не запускав. Якого біса воно пішло далі? Це у SoundCloud такі примочки. Нічого не відбулося, нічого не показую, але щось пішло. Оце до цього ніяк не можу звикнути. Далі буде трек від... Oh, 4-3-2 Лауренс. Ти решті-решт написав, ти чи з нами, чи не з нами, я не бачу. То якщо ти не з нами, то ти пропустив то, що ти замовляв. Поїхали! Трек від Лауренса. Заявочка, ну тобто. Мерліна? Врубив. Все, Мерлін є. Чуєш? Я його врубив. А прикольно. Spotify вже в мене працює, я вже налаштував, то все добре. Можна зі Spotify слухати без питань. О, це українська, я тільки зараз почув. Це український продукт. Ну, моя неуважність, як завжди, зіграла мені не на руку. Я не прочитав, що там пірсінг і тату. Це наше, кльово. Щось там булькає, твою ж мать. Хто там пише мені? Я зайнятий. Гарно зроблено. Ні, це не авторський. Це скинули на послухати. Але це, чуєте, це хтось із українських митці зробив. Починю неодмінно починю зуби. Починю. Поки... Не виходить, але в мене такий план є. Дякую за зауваження. Зубами у мене від природи, з дитинства проблема. Це є таке. Вибачаюсь. І це дуже ввічливо отак от писати у стрім, щось комусь зробити, нос поправити, глаз починити, зуби. Дуже ввічливо. Дякую. О, Марішка, у нас троль є. Гані його нахуй.
О, закінчилося. Поки мені відвелико цей от аболтус, котрий мені про зуби писав. Далі йдемо. Далі трек від Богдана з загального чату. Так, у нас там не дуже багато авторського, то я поки їх не чіпаю. Трек від Богдана із телеграму загального чату. Во! Так, я зрозумів, Марішка, ти не можеш зробити. Це я мені. Ні до цього. Хто з хуєм прийшов, тот нахуй і пойдет. Вибачте мені за прямоту і за грубость, але так себе вести не можна. У суспільстві, у поважному суспільстві. Маща! Цей гурт називається Templates View Guilty Gear XD Sign. Ой, там таке назва, що я прочитати не можу. Для мене це незнайоме. Тільки що вдалила Марія. Марічка, красава. О, хлопчина з сусідського, який поруч зі мною проживає, якому я писав пісеньку 2 тижні тому. Да, а я ножкою тупаю. У вас тиха година. Тільки ще 9 нема. То мені можна ножкою тупати. Ні, не чують, я в наушниках. То раніше стріми я з галонок вив. І мені було зауваження, що я недоречно це роблю. Тільки в наушниках. Так, звук у стрімі у стереоформаті. Вмикаєте наушники, тикаєте у телефон, ви все почуєте тут. Охрененна якість. Ну, ніхто у двері поки не стучиться. У мене повна тиша, у мене звуку нема в кімнаті. Героям слава, смерть ворогам! І контрастик такий із загального чата, заявочка на прослуховування. Дякую, ракешник був. Ух, машина времени. Контрастик. Після такого. Андрій Макаревич. Розговор в поїзді. Вагонні спори, останнє діло, когда больше. Да, в заявках є. От, зараз включу, покажу. Ось. Авторський чат, і тут небагато, а о, вже 13 накидали. Вон зараз підемо по авторським. От, наступний трек буде від Кейсона, потом. Короче, є. Один утверждал на пути нашим чисто, другой возражал, не до жиру.
Я в музичній індустрії усе життя. Просто я так склалося, що я працював в більшості у підпіллі, і все, що я робив, воно майже нікому не знайомо. Але і це більшою мірою було відеовиробництво. Наприклад, я вас... От просто, щоб ви розуміли, який в мене досвід. Якщо... Скажіть мені, хто пам'ятає такий кліп Скрябіна як бультер'єр? От напишіть, я пам'ятаю, бультер'єр. А я не бультер'єр! Пам'ятаєте цей кліп? Второй отвечал, что поезд проедет лишь там, где проложен путь. Кто ще пам'ятає кліп бультер'єр Скрябіна? Да, старенький. От это на питання, як довго ви займаєтесь? Так ось є кліп на цю пісню «Бультер'єр». Добре. Зараз, секундочку. Привіт, Камі. Пока. Іскре... да. І якраз закінчився у нас «Машина времени». І далі буде, як я обіцяв, трек авторський. Авторський трек від Кейсона 2X скинув, пише, що це мій біт, тому можна вважати, що власне на український. Слухаємо. Йо-йо, салют, сагу, салют, салют, аква. Ми тут присіпаємо. Мабренько, а буде зараз. Добре, я зрозумів про діда. Мені пише бебі із Москви, вона хоче в Україну. Бачила козацьку саблю, бебі, просто охуїла. Росте пише квітня, але в неї спина біла. Я просто відстрілявся, менше зрашку накипіла. Москалька питає, що я полюбляю. Орків на сніданки закусили салом. Тобі не поняти, це козацька свага. Вони всі позавтяли, їхні флоу бумага. Я даю на глині, факаю цю пані. Кохай за чорно брені, факайте з москалями. Це зараз іде. Кохай за чорно брені, факайте з москалями. Це зараз іде власний трек хлопця, який зараз з нами тут у чаті. Хлопчина, власне, написав цей біт, зробив отакий мікс українського виробництва. Кейсон, напиши, що це я тут, це моє. Ось, будь ласка. Мені пише бебі із Москви, вона хоче в Україну. Бачила козацьку саблю, бебі, просто охуїла. Це пише квітня, але в неї спина біла. Ну без охуїла і там хуйов якийсь, ну ніяк не можна у творчості сучасну, я так розумію, да? От такий трючок був від хлопця, який тут з нами безпосередньо знаходиться. Тепер, повертаючись до Скрябіна з кліпом «Бультер'єр». Ось, будь ласка, дивіться. We'll be right back.
ми не будемо його слухати до кінця, то якщо є бажання, ви його знайдете у Ютубі, він в вільному доступі. Режисером цього кліпу був Ернест Гран. Це я його зробив. Це було дуже давно. І це відповідь на питання, як я давно у медіа виробництві будь-якого продукту. Кліпи Скрябіну, там, Чубаю, Тарасу і все ж таке. Це було давно. Так, і тому я, типу, дід у все, в розумінні творчості. Але як людина, але хер його знає. Ладно, пливемо далі, немає значення. Ти малий і дурний. Вибачення прийнято. Добре, не роби так, будь ласка. Коли ти попадаєш у якесь суспільство, перед тим якось хуйню якусь спороти, включи мозок, поприсутнюй, будь присутнім, подивись, що відбувається. Хто тут, які люди, все таке. Добре. Це був мій кліп, який я зробив для Скрябіну. На жаль, цієї людини в цьому житті більше нема. Але це було дуже, дуже зворушливо і давно. Так, пливемо далі. Далі у нас буде не авторський трек. Інгвар нам скинув щось послухати, що він хотів, щоб ми усі зацінили. Слухаймо. Ірландське! Мені 16, стопудово! Ну, зараз я не можу додати нічого, я на роботі. Просто напиши мені пізніше, я, звичайно, зайду, коли вже буду вільний, все зробимо. Я поки що у Києві, скоро буду у Харкові. Переїду додому. До речі, це теж українського виробництва. Дякую за вітанечка. Побалакаємо. Звичайно, побалакаємо. Добрий вечір, пишуть, увихніть пес-патрон. Вмикаю. Пес-патрон, вмикнено. Дякую. Хренасі, трек длиннючий. 8 хвилин. Ну, це трек українського виконавця якогось. Noctural Mortum. Я не знаю, хто це такий. Це наша власна. Так, я з Кузьмою був знайомий, але це було дуже давно, і воно все майже вивітрилось з голови. Залишилось тільки те, що це була дуже щира, відверта і відкрита людина. З ним дуже було легко спілкуватися. В нього не було понтів взагалі. От просто не було.
Ну, в общем, це буде така дуже довга історія, а вона більш-менш зрозуміла. Дякую, що ви нам дали це послухати. Якщо хтось захоче це знайти у Телеграмі, але Марішка все буде видаляти, не знайдете. Ну, то двигаємо, рухаємо далі. Далі буде заказ від Леоніда Чака. Так, попереду у мене 8. Дещо є від авторів. Авторі трішечки я на смак залишу, на щось смачне. Еу! Марічка, ти зачем видалила тільки що? А, ні, все добре. Далі Леонід Чак нам скинув послухати щось, от то, що він вважає достойним послухати. А, ну так і це достойно. Насолоджуйтесь, пане Чак. Так, звичайно, можна. Все ж написано, що для цього треба зробити. Можна, я вимкну. В порядку черзі 39 повідомлень у черзі стоїть. То ви своє дочекаєтесь. Ми тась працюємо десь до 12-ї, до часу, якщо не вимкнуть інтернет або світло. Так буває. Так, от хлопець пише, надіюсь включити мій трек. Його ще не йде, немає, але хочу від аудиторію оцінку. І все равно я її випущу. Тобто, якщо ти це кинув у авторський чат, то, звичайно, я до нього доберусь і це ми сьогодні послухаємо. А поки Рамштайн над Ерні Тік-Ток Радіо. О, до речі, я згадав, я хотів сьогодні, і забув, хотів знайти цю пісню в українському варіанті. Я хотів, і тут то тільки зараз прийшло на думку, що сонце зійде, але по-українськи вже не зійде. Ну, сьогодні в моєму чаті, тобто воно зійде завтра зранку. Я хотів цей трек українського, дуже класно зроблений. О, хлопці із авторського чата. Зробіть, будь ласка, мені принт-скрін, як зараз виглядає ефір. Просто скрін екрану, зробіть фотографію. Я хочу, можете навіть трішечки відео записати, іменно запис екрану. Я хочу подивитися, як виглядає. Скиньте наш авторський чат, будь ласка. Або мені особисто. Льовенька, да? Ну, блін, Рамштайнчик, це Рамштайнчик. І, на жаль, як я казав, що українську версію я хотів або забув, завтикав.
У мене була ця ідея іменно цю пісню на українській мові поставити. І це дуже класний кавер зроблений. Далі трек іде авторський. Авторський. Так. Це може було. От. Трек називається «Сокс». «Сокс». Нічого людина не прокоментувала, що це таке, для чого. Автори, я вас дуже прошу, свої треки коментуйте, щоб я, мені було що розказати. Просто я зараз викну, від кого, хто, чого. Я навіть ім'я зараз тут не бачу. Просто аватарочка, і хто це? Це мені, мені зовут Богдан, мені там стільки-то. Я ж вас усіх, все, усіх поки що не знаю. Слухаємо от, от хлопці в авторському чаті. Сподіваюсь, це авторське. Напиши тут у чаті, що це я, це моє. У TikTok чаті. Дякую за приємні слова. Поза черги за донат ставлять, звичайно. Там же все написано. Во! Бачите? Ну, не буду мішати, не буду заважати. Хлопець тут. Скоро розпочне вже світати. Потрібно вже скоро вставати. Але нікуди не хочеться йти від кралі. І цієї ночі ми продовжимо далі. Час настав. Оце воно. Ніколи ще не було так добре з тобою. Будь завжди такою гриливою зі мною. Тобі все прекрасно, навіть ці твої недоліки. Наче я переїхав в субтропіки. Біля тебе так гаряче, ти моя гаряча штучка. Називаю тебе моя шипучка, заряджаючи від тебе. Ну, у мене десь кілька страничок стріму, щоб примикатись на Ютуб і на... Хочеться твого шаленого. На спілкування. Дурману крихітком, нас з тобою все без обману. Час настав. Хлопці, дівчатка, як вам музичка? Пацанчик написав, здорово? Усе в балансі, все чутно, мелодійно. Коли таке несподівано десь впливає в плейлісті, це не хочеться пролистувати. Кайфуєш такий, нібито релаксик, м'ягенько, мелодійно. Як тебе звати? Признавайся. Ти у нас тут новенький, я так розумію. Приєднався нещодавно до нашого суспільства авторського. Поки слухаємо наступний трек з ютубчика і з загального чату. Далі будемо потихесеньку продвігатися до авторських. Так, і що тут у нас? Там фотографія, там дивитися немає на що. Слухаємо! О, ну так! Call of Duty! Мирослав, давно приєднався. Я вибачаюсь, я вас... Ага, це ремікс. Ну, по цю болтовню можна трішечки побалакати. Я думав, там музика зараз піде, а там побалакати хтось зайшов. Взяв мікрофон. Зараз. Зараз. Ти кто пинте полека, але ти чити кафеті коко, пинте кіні в патіки, а ти тирко па-па-па. Кедаю маскару.
Короче, такой музыки можно лепить и каждый вечер по 5 штук. То побалакаємо. Вот я побалакал. Это мені тут называют диджей йогурт. Ой, МС йогурт. Вот это у меня. О! Музычка началась нарешті. Все добре. Ну, йогуртовський не усі знають, але він в мене откуда-то в голові взявся. Я його трішечки знаю. А що, про що ми хотіли побалакати? О, про Мирослава, який зробив гарний трек. Він виявилося, що не дуже досить давно у нашому авторському суспільстві. То ось він був тут. Так, пливемо далі. Далі. Godwalker, можна, будь ласка, оцю. Заявочка загального чату. О, воно і закінчилось правильною музикою. Началось якимось там блям-блям-блям, а правильною музикою закінчилось. Будь ласка, майот не зож. Не зож майот. З картинками. Усім привіт-привіт. Скуриваю этот вольный с утра, похуй не зож. Ненавижу фейков и никогда не перестану любить бабло. От дрипа, уголка намокла так сильно, как одна в комнате тёлочка от вибро. Постоянно капаю, но не плаксив. Сею панчи, потом я курю посевы. Выгибаю все стороны, нужен тазик. Теперь у меня цветок любых глазик. Или вот ищу цвета, как макаси. Можно я це вимкну? Хто таке слушає? Хто це таке слушає? Таку на букву Х. Не в плані хороше. Давайте далі підемо. Я таке не знаю. Я не сприймаю це як творчість таке писати. Я не знаю. Це ж, блін, якесь просто неподобство. І що й ворожою мовою. Йдемо далі загального чатка. Оце буде музон. О! Правильний! Навіть з відео. Просто кайфуємо, слухаємо, це ж класика року. О, супер, ви нам щось там продонатили. То у вас є щось без черзі? Давай я поставлю що від тебе. Дуже дякую. Каву, значить, поп'ємо сьогодні. Просто так або за що, щоб я якось щось там вмикнув. Телеграм ось тут, все написано, читайте, будь ласка. Call me another guy's name, but I try to make
Запис стриму я паралельно після стриму скачую і викладаю на YouTube на свій канал. Тобто усі стрими у мене на YouTube є. І, до речі, час від часу Ютуб на якісь треки, типа ACDC, або щось-небудь таке, дуже різко реагує, і тому мені приходиться їх там нажимати птичечку, щоб видалити із відео. Воно там обробляється декілька годин, вони щось там видаляють. Загалом усі там 5 годин все проходить, але час від часу кажу, що деякі треки, типу, заборонені там десь у Малайзії, то YouTube каже, його не можна показувати, слухати або ще щось таке. Треба його вирізати. Так буває. П'ять годин у Телеграм? Хо-хо-хо-хо, ні. Далі наступний трек загального чату. Так, що? О, ні, ми пойдемо по авторським. Дайте нам авторський. О, вот наші автори. І Інгвар. Інгвар, скажи, будь ласка, ти з нами? Под треск огоньочку каміна. Інгвар. Інгвар! Інгвар! Ау. Інгвар! Бо да, зараз буде твоя музика, а тебе нема. Ти мене чуєш, заясь? О, да, зараз. Заясь! Ти мене чуєш? Поки чекаємо Інгвара. Заяц! Заяц! Заяц!